виконкомі підрахували збитки від неплатників податку на землю. Це питання обговорили під час засідання 19 травня. Боржникам запропонують виплатити суму протягом місяця. В іншому випадку місто звернеться до суду. Про які суми йде мова, дізнаєтесь з наступного сюжету. Цього разу на виконкомі один доповідач – Наталя Пітусь. Усі питання пов'язані з фондом комунального майна. Южне хоче стягнути збитки з підприємців, які використовують земельні ділянки без правовстановлюючих документів. Серед найсерйозніших боржників – орендарі ділянки, на якій сьогодні розташований будівельний гіпермаркет 33 квадратних метри. Цю територію в суборенду здала компанія «Ресурс Югстрой». Мы долго шли к этому, привели вопрос уже, в принципе, к окончательному решению. Мы разделили участок ресурс Югстроя на три части. Две ресурс Югстроя и одна часть по МК-19, что напрямую должны заключить с нами договор аренды. Но на сегодняшний день они не могут, не обращаются к нам, мы их вызываем. Вчера, значит, они были, написали письмо о том, что мы просим вас заседание перенести. Ну, каждый раз, когда перенести, если есть два раза, что они хотят перенести, мы имеем право затвердить этот акт. Поэтому сегодняшний день мы его затвердили. И должны они нам 1 325 000. Серед боржників і власники торгового центру – їх аж 27. Фонд намагається отримати несплачені кошти за останні 3 роки. Цифра податку – 3%. Укласти зі співвласниками єдину угоду сьогодні не вдається. Тому кожного підприємця на комісії запрошували індивідуально. Під час останньої з'явилося 7 представників. Орендодавець буде Южницька міська рада, а орендарі будуть всі співвласники торгового центру. Ну, у каждого суммы, в принципе, зависит от площадей. Самая большая сумма там у нас 52 тысячи, это копейка. Ну, копейка, к сожалению, вчера не была, потому что уведомления они не получили, мы не имели права рассматривать ее. Будет еще раз повторное заседание. Ініціатором оформлення документів і, відповідно, сплати має бути орендар. На його боці закон, розповідають спеціалісти юридичного відділу. Та ініціативу проявляють не всі. Так з'являються борги. Якщо підприємці їх не сплатять, у міській раді мають намір звернутися до суду.